На мітинг проти закриття пологового відділення вийшло близько сотні людей у Долинській. Це звільнені працівники лікарні та жителі Долинської, Устинівки, Бобринця та Варварівки. У нас є влада, нехай вона домовиться. Я прошу вас, домовтесь, будь ласка, знайдіть фінансування, знайдіть. Нехай наші жінки не катаються по пильних автобусах, по тих непонятно яких лікарнях, де ми нікому не потрібні, зрозумійте, ми нікому не потрібні чужі лікарні. Валентина Буряченко пропрацювала акушеркою у медзакладі 40 років. Тиждень тому дізналася про звільнення. Я йшла дорогою до пологового відділення і плакала. Плакала, в мене самі сльози котилися від того, що ми вже ніколи не скажемо, що ви, у вас народилась донька, у вас народився син. Чи ви стали бабусею, чи ви стали дідусем. Вже ми цього не скажемо. Це дуже важко. І важко в тому плані, що ти свою професію вибрав, що ти своєю професією жив, що ти свою професію любиш. Оксана Кульба приїхала на акцію із села Варварівка. Каже, у пологовому відділенні Долинської народжувала своїх дітей. Приїхала, щоб не закривали роддом, гінекологію. Дітки ростуть, піднімаються племениці, все. Мені не безразлично. Я проживала один час тут. Проживали ми і народжувала і сина, і доньку. Міський голова Євгеній Звіздовський розповів, що скорочення відбувається через брак фінансування. Втім, пологове відділення закривати не збираються. Пологове відділення у нас просто оптимізується. І буде спільно з хірургічним відділенням і далі приймати гінекологічним відділенням, і далі приймати пологи. Тобто проблеми в нас немає. Гінекологічне відділення у нас ніхто не закривав і ніхто не закриває. Воно просто переїхало в іншу будівлю. Тому цю ситуацію з мітингом, ну, для мене вона парадоксальна, тому що насправді проблеми немає. Є просто оптимізація згідно державних цих вимог. Місцеві жителі кажуть, якщо працівників і надалі звільнятимуть, вийдуть на акцію протесту під стіни обласної ради. Ірина Вернигора, Валерій Клюєнко, телевізійні новини СІБІН. Двоє дітей потонули у селі Коротяк Компанійської громади минулими вихідними. Тіла дівчаток знайшли у місцевому ставку. Обидві були біля водойми, потім зникли з поля зору дорослих. Тіло 8-річної дитини дістали рятувальники. Тіло на рік молодшої дівчинки місцеві мешканці витягли зі ставка самостійно. Від сьогодні з опівдня офіційно працюють камери фіксації правопорушень на дорогах у Кропивницькому. І автівки на визначених ділянках помітно пригальмували. В місті встановили три таких системи на вулицях, де правоохоронці раніше фіксували найбільше порушень швидкісного режиму і ДТП. Одна з камер на вулиці Полтавській – це дорога зі жвавим трафіком, веде до центру Кропивницького. Ми говоримо про камеру, яка фіксує вулицю Полтавську в напрямку руху з Києва, так скажемо, в центр, так? От, або з аеропорту в центр міста. Але ця камера, ну, так залежено, що вона має фіксувати три полоси руху. Але, наскільки я пам'ятаю, ця камера у нас і четверту полосу руху фіксує, тому контроль за дорожнім рухом буде. Їхати тут можна не більше 50 кілометрів за годину, але водії про це часто забувають. Також тут великий житловий масив, є садочки і школи, тому на цій ділянці і водії, і перехожі підтримують таку ініціативу. Я вважаю, що це нормально, тому що тут зробили дорогу і люди сильно розганяються. Ну, да, на пішохідному, то есть, который не останавливается. Хоча б, може, їх здесь буде як притормажувати вот это вот то, що здесь стоять камери. Другу камеру розташували на вулиці Яновського. Тут перехожих і житлових будинків не так багато, але тут жвавий рух вантажівок, які їдуть до Кропивницького або перетинають місто транзитом. За підрахунками правоохоронців, на цій ділянці траплялося чи не найбільше аварій через перевищену швидкість водіями. Тому цю ділянку нині також убезпечили, але не всі водії вважають доцільним вибране місце. Бо я не перевищаю. Хоча там такий участок. Там ні пішоходів нікого немає, ні світофор стоїть одразу після камери. Тож я не знаю. А ви особисто часто отримували штрафи за перевищення швидкості? Немає ні одного штрафу. Немає ні одного? Ні одного штрафу. Супер. То ви не порушуєте чи не попадаєтесь? Не порушуємо і не попадаємося.
Третя камера на виїзді з Кропивницького на вулиці Холодноярській в напрямку Києва. Всі три системи встановили коштом міського бюджету півроку тому. Витратили 3 мільйони гривень, а запустили лише сьогодні. Вся інформація з камер передається до Києва і вже звідти будуть нараховувати штрафи. У разі перевищення встановлених обмежень швидкості руху понад 20 км на годину передбачено штраф у сумі 340 гривень. У разі перевищення встановлених обмежень швидкості руху понад 50 км на годину передбачено штраф у сумі 1700 гривень. Зауважимо, що на території міста Кропивницького максимальна допустима швидкість руху транспортних засобів складає лише 50 км на годину. Кропивницький з Харковом стали другими обласними центрами після Києва, де запустили відеофіксацію. За рік роботи системи на Київщині кількість аварій зменшилася втричі. Юлія Бабак, Артур Переханян, телевізійні новини CBN. Відремонтувати вулицю Вокзальна до Дня Незалежності планують у Кропивницькому. Наразі тут замінюють трубу працівники водоканалу. Вони повинні завершити роботи до 1 серпня. Також кропивницький міський голова Андрій Райкович поставив завдання комунальникам невідкладно взятись за ремонт усіх доріг і тротуарів, що минулого тижня зруйнувала негода. Поточний ремонт мають виконати вже до кінця тижня, наголосив посадовець. Негода порушила асфальтове покриття на проблемних ділянках. Необхідно всі дороги, тротуари швидко відремонтувати. Поточним ремонтом полагодити, тротуари відновити. Все це в обов'язковому порядку на цьому тижні необхідно зробити. Особливо там, де громадський транспорт, особливо там, де маршрут до навчального закладу, до дитячого садочку, до поліклініки. Це наш святий обов'язок. Масштабна реконструкція інфекційного відділення триває в Олександрійській міській лікарні. З моменту будівництва ремонту у приміщенні не було. Нині на об'єкт виділено 14 мільйонів гривень у рамках держпрограми «Велике будівництво». Очільниця області наголосила, через загрозу чергової хвилі коронавірусу відділення повинно запрацювати якомога швидше. Дуже великий позитив того, що вже зроблено. Те, як налагоджена робота в цих закладах охорони здоров'я, але ще є ті нюанси, про які маємо подбати, про кисень. Щоб ця лікарня була повністю забезпечена киснем, щоб при наступній хвилі коронавірусу ми мали безпечні місця з киснем і в тому числі для дитячих ліжок, тому що дельта вражає і дітей, і маємо бути до цього готовими. Окрім кисневої станції, реконструкція передбачає збільшення кількості ліжкомість, а ще заміну вікон та дверей, відновлення покрівлі та ремонт усіх комунікацій. Приміщення стане енергоефективним. Міський голова Олександрії Сергій Кузьменко зазначив, для успішної реалізації проєкту необхідна співпраця. Дуже багато проєктів в місті фінансується як з державного бюджету, так і з місцевого бюджету. І потрібно було, скажімо так, розставити акценти для того, щоб все відбувалося синхронно, швидко. Роботи відбуваються, але потрібна більша динаміка. Ми погодили механізми фінансування, вони відпрацьовані, вони є, і я переконаний в тому, що вони дадуть хорошу синергію і дадуть можливість нам восени бачити капітально відремонтоване інфекційне відділення. Незабаром в Олександрії запрацює й нове приймальне відділення. Добудову у майже 500 квадратних метрів звели тут з нуля. Приміщення передбачає зручний під'їзд для екіпажів швидких, просторі, оснащені усім необхідним, оглядові та палати для пацієнтів у важкому стані. Анна Гончаренко, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN. Підготовчий етап до всеукраїнських змагань з автоперегонів влаштували в Олександрії. Це перший післякарантинний зліт автогонщиків класу багі та кузовних автомобілей. На нього з'їхалися спортсмени з 17 міст, що захоплюються перегонами на виживання. Учасники змагалися на спеціальній трасі. Вона є однією з найстаріших в Україні. Має протяжність 290 метрів та безліч перешкод, круті підйоми, різкі повороти, вибоїни. Перемогу серед багі виборов кропивничанин, а от кубок змагань серед кузовних автомобілей поїхав до Запоріжжя. Тепер автогонщики готуються до основного чемпіонату України, що запланований на жовтень цього року. Автокросовська дорога. Довольно така дуже цікава дорога, мені дуже подобалась. Ми на цій дорозі іспитуємо свої всі ноу-хау. Тому тут ноу-хау – це двигатель таврический, підвеска. Вона висотна, вона сипуча, вона з виражами, вона професіональна.
і вона краще, ніж в Жовтих Водах. Завтра, 27 липня, на Кіровоградщині синоптики обіцяють суху та теплу погоду. Вночі температура трохи знизиться. Вітер південно-західний 3-8 метрів на секунду. По області температура вночі до 20 градусів тепла, а вдень максимум 33. По Кропивницькому вночі буде прохолодніше до плюс 18, а вдень до 32 тепла.